Я був піднятий по тривозі після третій раз. Це було 9 мая 86-го року. Підняли нас по тривозі, згрупували з Одеським полком. Ну, ми видвинулися в район Одеського полка, там присоединилися до Одеського полка і видвинулися в район Києва. В Києві методом теж групування, згрупували батальйон, який був видвинутий в район для охорони 10-кілометрової зони. Місто Полєцьке, ПГТ Полєцьке Київської області. Там в лісу ми в палатках була наша дислокація. Надалі я виповняв роль водієм на бензовозі, забезпечував, в мене було 6 рот по периметру 10-кілометрової зони і 6 караулок. Я забезпечував бойову техніку бензином. Кожен день в мене були виїзди. Пробув я з 86-го року, 10 травня 86-го року по 4 травня 87-го року. Пробув я в зоні Чорнобильської АЕС. Перший місяць, як ми прибули туди, нам видали, не пам'ятаю, це чи по 2, чи по 3 накопителя ми носили. Видали маски, ходили ми постійно в масках. Ну, потім через місяць, як забрали, сказали на зняття показань, більше ми їх не бачили. То тільки місяць поносили більше. А так ходили без нічого. Кажуть, вино давали. Ну, так як я водій, я все время утром став і уїхав. І вечором приїхав ліг. Оце то навіть бувало таке, що приходилось пайкуватися мені. Ну, як правило, завжди в машині є старший водій. Ну, старший машини, то, як правило, прапорщик. І він брав сухпайок. Бо бувало таке, що нас заставало там, ну, для нас ніхто готувати не буде. То обично ми брали сухпайок, і якщо по времени нам вже було пора там обідати, то ми сідали, перекусували. А як попадало, що де-то в якій-то роті, що в них обід, то, звісно, кормилися в роті. Навіть в больниці ось я лежав, то люди розказували, да, що давали їм, і вино давали. Ну, наскільки це правда, я давали таблетки, казали. Йодіровані. Записано у мене 13 з чим-то, ну а на самом ділі я не знаю. Навірно, сам Бог тільки знає. Діло в тому, що в мене одна мама була. Розказати вам, не повірите, сміятися будете. Я увольнявся в чужі порядки, тому як це ціла історія. Мене коли туди пригнали, потім коли я почав звільнятися, а там цей батальйон був при військовій часті 3217, це київська частина, МВДовська. Ну і, звісно, з часті ж мене повинні були увольняти. І кинулися, а я оказався, ну, не їхній. І мені ж увольняється, ну, молоді в Кишиньові. А служив я в Кишиньові, оттуда я попав у район, в Чорнобиль. Ну і кажуть, що увольняється, їдь в Київ, в Чорнобиль. Я говорю, здрасте, я год прослужив у вас, був ваший, а тепер я оказався не ваший. То так, увольнявся я в гражданки, прийшов додому, мама мені ще каже, ти де був, де твоя форма? А я кажу, ма, тобі треба я чи форма? Ну так сталося, що я залишився без форми. Ви знаєте, да, був в мене і головні болі. Ну, я така людина, я завжди старався, я ось тільки, як би сказати, ну, підтвердив свій статус. Хоча, ну, я звик все время терпіти. До речі, було в мене в 97-му році сплеск якийсь сердечний, там, бо я лежав в кардіології, шукали, нічого не знайшли. Ну, ходить притворятися, я не вмію. А вже в Чорнобилі в мене була проблема з вухом. Я там же ж і лежав у больниці в Чорнобилі, в Полєцькому. Там вже почалися у мене проблеми.